Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і наші гості сьогодні. Андрій Олексійович Нестеренко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби. Ігор Дмитрович Спінул, директор Миколаївського обласного відділення Всеукраїнської організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України подолання». І Володимир Васильович Іванов, начальник управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Вітаю вас, друзі, в нашій студії. Говорити ми сьогодні будемо про проєкт, який діє у нас в нашій області та по всій Україні. Так, по всій же ж Україні до вас звертаються, ну, наші, але ж все ж таки зі всієї України. Це такий проєкт «На волі я громадянин». Це грантовий проєкт, він підтриманий Фондом підтримки демократії при посольстві Сполучених Штатів Америки в Україні. І для того, щоб ви достеменно знали, про що буде йти мова і що це за проєкт, я пропоную подивитися сюжет. Реалізація проєкту «На волі я громадянин» розпочалася в березні цього року. В ході роботи з'ясувалося, що велика кількість колишніх засуджених, уродженців Криму і Донбасу, які звернулися за допомогою до спеціалістів, мають одну і ту ж проблему з відновленням документів. Чоловік освободився з 93-ї, о том, що він без жилья, ми знали. Соцзахист сразу подхватив, і він 4 місяці знаходиться, уже проживает по адресу Круговая, 47. Но 4 месяца, а человек раньше проживал в Крыму. И задержка за выдачей документов, это все ложится на плечи миграционной службы. Он сам нашел своими силами хорошую работу, достойно оплачиваемую, но без полного пакета документов его не берут на эту работу. Опять вся загвоздка в том, что нету у человека документов, подтверждающих, что он гражданин Украины и что он может официально заниматься какой-либо трудовой деятельностью. Представник міграційної служби визнав, що така проблема існує. Адже в державі немає налагоджених зв'язків між відповідними службами в Криму і Донбасі. Всі запити залишаються без відповідей. Ми зараз робимо запроси також через державний реєстр виборців, якщо підтверджується, вже ісходя від цього, вже документуємо чоловіка. Незважаючи на складну ситуацію, питання потрібно вирішувати найближчим часом. Херсонской области, в общем-то, есть определенные пункты, которые обслуживают, или отделения, да, подразделения, которые обслуживают людей, обращающихся с проблемами и паспорта, и гражданства, и другими проблемами именно с территории Крыма. Николаевская область, мы понимали эту проблему, да, что у нас такие люди тоже есть, и, может быть, нам какие-то варианты предложат все-таки. Ну, доступ до списку выборцев. Станіслав Трохімчук відповів, що зараз людина може звернутися до міграційної служби за місцем перебування. Знаходиться він, наприклад, в Корабельному районі. І от він звертається в Корабельну міграційну службу. Подає всі документи, і Корабельна міграційна служба займається його питаннями. Тобто взяти у нас Миколаївська область, територія велика. Тобто якщо чоловік приїхав в сільську місцевість, якщо цей пункт один зробити в області, тільки в Миколаєві. Опять же, неудобно буде всім їхати тільки в Миколаїв. В процесі обговорення з'ясувалося, що стандартний механізм відновлення документів в ситуації з колишніми засудженими, уродженцями Криму і Донбасу, не працює. Новий алгоритм потрібно розробляти дуже швидко. Цьому процесу допоможе спільна робота всіх відповідних організацій і служб. Учасники круглого столу отримали проєкт меморандуму. Протягом нетривалого часу він буде вивчатися і доповнюватися. А потім зацікавлені сторони зберуться знову і підпишуть цей документ. Ну, ось це у нас відбувався цей круглий стіл наприкінці червня місяця, так? З того часу ще був один захід у бібліотеці Кропивницького, вже в більш такому розширеному вигляді. З'ясували ми, про що цей проєкт. Він спрямований на підтримку тих засуджених, які вже відбули покарання і залишаються в нашому суспільстві і хочуть знайти своє місце в цьому суспільстві, але їм
потрібна наша підтримка і підтримка відповідних служб. У нас в студії всі зацікавлені в тому, щоб люди, які вийшли на волю, які відбули покарання і вже стали нормальними нашими громадянами, членами нашого суспільства. Що було зроблено? Давайте, Ігоре Дмитровичу, з вас почнемо. Тому що багато було зроблено і були виявлені проблеми. Давайте поговоримо про те, що вже на сьогодні ми маємо з цього проєкту, кому була надана допомога. І, до речі, от в цьому сюжеті так ви говорили про людину, яка з Криму приїхала до нас, і йому чимось допомогли, чи там завершилося не дуже так райдужно, як хотілося б? По поводу этого молодого человека, который сейчас проживает на Круговой, идет процесс восстановления документов. То есть с ним все в порядке, да? Он на Круговой находится? Он на Круговой, но... Ну, все-таки где-то у него есть место. Я бы не сказал, что в порядке, потому что опять поиски работы, поиски денег на приобретение необходимой одежды и всего остального, эта проблема, она осталась. И благодаря тому, что мы... Предыдущее мероприятие проводили на базе библиотеки Кропивницкого, у них электронная система тоже при поддержке там определенных фондов была создана. И сделали запросы и получили ответы о том, что за этих двух людей, которые вот мы говорили в предыдущем сюжете, мы получили ответ, что они действительно, они голосовали, участвовали в выборах президента, и что является, это юристы, мы консультируемся, Харьковская, Хельсинская правозащитная группы, эти документы являются основанием для того, чтобы признать их гражданами Украины и выдать им соответствующие документы. Я вот захватил с собой для того, чтобы передать Владимиру Васильевичу эти... Спасибо. И дальше, к сожалению, я хочу просто коснуться, почему именно эта проблема стоит остро перед нашим обществом, почему мы заинтересованы в том, чтобы решить именно эту проблему. Это мы считаем первоочередная проблема. То есть получение документов и потом уже, да, устройство, да, на работу, все, потому остальное, что без них, к сожалению, это, да, невозможно. Это все уже будет потом в процессе идти, потому что... Очень только по нашей Николаевской области мы получили справку из управления исполнения наказаний. Примерно около 500 человек из этих трех областей не отбывает только в нашей области. Все крымчане не едут через Николаево, через Херсон, потом возвращаются, потому что центр реинтеграции существует только в Николаеве, в Херсоне нету. И они все аккумулируются, все эти люди, на территории Николаевской области. Если им не предоставить возможность официально устроиться на работу, легализоваться в обществе, то само общество их толкает на крайние меры в добыче и средств к существованию и всего остального прочего. Потому что, и поэтому мы считаем, что эта проблема, она первоочередная, а все остальное уже вытекает из этого. Решение этой проблемы. А, значит, вот что мы уже вывели? Да, вот на сегодня кто к вам обратился, сколько этих человек, сколько этих людей, и ну, хотя бы по направлениям, кому-то, может быть, уже сделаны документы или еще пока все вот в стадии такого решения находится? Нет, у нас есть один успешный такой пример, это когда также сама миграционная служба, она сделала запрос в списке выборцев, и у нас один крымский парень, который отбывал наказание в 53-й колонии у нас в Николаевской области, он уже, кроме того, что он получил паспорт и код, он получил статус временно перемещенного лица, получает пособие, уже успел съездить в Крым, проведать своих родственников, и вернулся обратно, и работает, то есть нормальный и полноценный гражданин нашей Украины. Это замечательно. Это то, что из тех людей, которые обратились, ну, да, то, что к нам. Уже вот конкретный пример, да. А вообще сколько было обратившихся? Ну, обратившихся порядка 20 человек. Это именно, и в основном это крымчане. В основном крымчане, потому что с донецкими и луганскими там, ну, тяжелее. Это все, и они едут, как говорится, другими дорогами для возвращения к себе на родину. А именно крымчане, они проезжают именно через наши города и
потом остаются у нас здесь. Поэтому эта проблема, она самая острая. Хочу зазначити, що ініціатором, організатором цього проєкту, якщо можна так сказати, організатором, саме і став Ігор Дмитрович, який, як ніхто, розуміє ті проблеми, які людина може отримати після того, як він вже відбув покарання. І він займається, Ігор Дмитрович, цим вже багато років і дійсно допомагає. Хто за нашими ефірами слідкує так уважно, то неодноразово бачив і в наших телевізійних новинах Миколаївщини, і в ефірах от таких от прямих в різних програмах Ігоря Дмитровича з його акціями, з роботою дійсно Миколаївського обласного відділення подолання. Багато що робиться і для засуджених, і для їх сімей. І хочу зазначити, що є всеукраїнська така безоплатна, так, вона безкоштовна, ця лінія телефонна. Зараз ви побачите цей номер на екрані 0800 307 308. Це гаряча лінія цього проєкту «На волі я громадянин». Так що, якщо ви знаєте когось, кому потрібна саме така специфічна допомога, якщо є людина, яка була звільнена з місць позбавлення волі, і вона потребує допомоги саме такої специфічної, будь ласка, передавайте цю інформацію або ж звертайтеся самі для того, щоб сказати цій людині, що можна вирішити її проблеми, але для того потрібно звернутися саме до цього проєкту, до цієї організації подолання і мати бажання, і мати волю для того, щоб щось змінити в своєму житті. Андрій Олексійович, уже, в принципі, ті, які освободились, да, вони приходять в міграційну службу, вони приходять к Ігорю Дмитровичу, вони рішають свої проблеми самостоятельно, но государственная пенитенциарная служба все-таки немножечко им может помочь уже при окончании срока, если человек хочет, если человек нуждается в этом, что делаете вы, еще пока она не находится у вас? Питание социальной адаптации, повернення засуджених після звільнення до суспільства, це один із основних напрямків діяльності нашої служби. І дана робота, вона розпочинається не перед кінцем сроку, не перед звільненням, а ще спочатку, коли особа потрапляє в місця позбавлення волі, позбавлення або обмеження волі. Чому? Тому що деякі питання необхідно вирішувати з самого початку, допомагати. Наприклад, це вирішення паспортної проблеми, це вирішення проблеми отримання професії, освіти, налагодження або зміцнення соціальних зв'язків. Це все в сукупності при звільненні особі надає можливість вдало соціально адаптуватися, повернутися до нормального життя в суспільстві і більше не порушувати законодавство. На сьогодні можу сказати, що стосується нашої сьогоднішньої теми, болюче питання щодо паспортів, ми займаємося із міграційною службою, і з Ігорем Дмитровичем, і з іншими організаціями, і до цього дуже долучається і допомагає в цьому, контролює питання обласна спостережна комісія при облдержадміністрації. Дуже давно займаємося, і проблема в тому, що необхідно розпочинати з проблеми збереження документів під час затримання осіб і ведення, раніше це були кримінальні справи, зараз кримінальні провадження. Тому що дуже багато випадків, коли до нас потрапляють засуджені з копіями документів в особових справах, але реальних документів їх немає. А чому так відбувається? То на тому ж круглому столі підіймалося це питання, так воно обговорювалося і так не дійшли згоди. Чому? Це ну, на якому етапі оці паспорти, якщо вони є у людини, або ж там метрика, так, посвідчення, свідоцтво про народження, там, ну, будь-який документ, який у нього є, де він втрачається? Що його поклали до діла і потім що, несли, він випав, чи куди він, воно розумію. Питання дуже, ну, поділися. Питання, це, скажімо так, зона відповідальності слідство, да, управління внутрішніх справ, але з нашого боку ми вже достатньо розробляли механізмів взаємодії. Зараз, от, буквально тиждень тому назад, ми розробили нову форму інформування. Щомісяця ми будемо інформувати про фактичні, вже не просто про кількісні випадки, а фактично по кожній особі, яка
вирок набрав законної сили, але паспорту до нас, до нашого слідчого ізолятора, не надійшло. Тому... А якась статистика є от на сьогодні? Скільки таких випадків? Випадків так. На сьогодні, ну, по-перше, хочу сказати, що за перші півріччя ми вже видали більше 100 паспортів засудженим, оформлених завдяки співпраці із міграційною службою і з тими ж органами судовими і слідчими, які повертають паспорти з родичами до нас. Також десь приблизно це третина від тих, які ще потребують паспортизації. Ви обов'язково робите таким людям паспорти? Чи засудженому потрібно звернутися до начальника колонії, чи може там заступника по виховній роботі, щось таке? Кримінально-виконавчим кодексом, 153 статтею Кримінально-виконавчого кодексу, передбачається, що при звільненні адміністрація установи повинна видати особі, яка звільняється, паспорт з особової справи. В разі, якщо паспорта в особовій справі немає, адміністрація установи вживає заходів щодо оформлення паспорта засудженій особі під час відбування покарання. Проте, якщо брати саму суть цієї норми, мабуть, це повинно бути виключення з правила, ніж саме правило. Тому ми і намагаємося попередити ці всі питання ще під час слідства і затримання. Як ви вважаєте, от вам вдається це зробити? Це успішна така справа на сьогодні? От ви займаєтеся кілька років. Тому що за останні десь 4 роки кількість засуджених без паспортів, які потребують реально паспортизації, вона зменшилась десь втричі. Це такий відсоток добрий. Скажімо так. Володимире Васильовичу, а скажіть мені, будь ласка, от як ви вважаєте, успішна ваша співпраця з громадською організацією і в цьому проєкті? Я вважаю, по-перше, що основним завданням для нас є належним чином налагодити цю співпрацю. Так. У нас є ще невирішені питання. Я б хотів би звернути увагу на те, що ми повинні більш тісніше взаємодіяти безпосередньо навіть на рівні обласного апарату. Звернутися до організації подолання, щоб по самим таким найбільш складним питанням інформували нас, щоб ми тримали на контролі ті питання, які вирішуються на рівні територіальних підрозділів. Тому що я впевнюю, що не завжди вистачає можливості у територіального підрозділу повністю охопити всі питання, пов'язані з якнайскорішого вирішення питання. Розумієте, два напрямки в нашій роботі. Щоб видати паспорт, потрібно встановити особу людини, і по-друге, це встановити її належність до громадянства. Дуже такий позитивний вихід з цього питання – це є перевірка за обліками Державного реєстру виборців. Але, на жаль, є такі випадки, коли особи, це не тільки засуджених стосується, є і інші питання в нас, коли взагалі немає інформації по людині. Тому дуже важливо, дуже уважно пропрацювати, опитати людину. Тому що в багатьох випадках людина не розуміє вимоги законодавства, тому або приховує, або не пам'ятає деяку інформацію, яка може мати рішаюче значення при вирішенні питання. А от дивіться, тож, повертаючись до цього круглого столу, на якому я була присутня, там ще обговорювали таке питання, що дільничні інспектори міліції, так, вони на своїй дільниці, вони знають, хто в нього повернувся, чи хто став вже жити, так, у нього на дільниці з тих, хто відбув покарання. Чи часто вони звертаються до вас, до міграційної служби, тому що вони, як говорили спеціалісти на тому круглому столі, вони повинні допомагати? Спочатку пенітенціарна служба, так, коли людина там в колонії, у місцях позбавлення волі, вони допомагають отримати паспорт. А якщо це не вдається і людина виходить лише з довідкою, то тоді вже дільничний інспектор. От були такі випадки? Вони допомагають, дійсно? Звичайно. Дільничні інспектори, переважна більшість таких, які розуміють чітко свої функції, вони звертаються до нас і вони зацікавлені. Ефективно це? Звичайно, ефективно. Ефективно також прості люди звертаються до нас. Вони бачать, в мене, наприклад, сьогодні був випадок, коли жінка привела до мене
людину, яка фактично живе в підвалі, немає в нього ніяких документів. Він також колись відбував покарання, але це було 7 років тому. Він 7 років взагалі без документів мешкає в місті Миколаєві. Зараз ми будемо займатися цим плотним питанням, тим більше, що ця людина повністю сліпа, у неї хвороба катаракта. Тому тут потрібно допомагати, і ми будемо включатись і за допомогою людей інших також. Хочу звернутися до наших телеглядачів. От бачите, дійсно такий є ефективний спосіб, коли ти просто повернешся так направо, може наліво, чи перед собою подивишся і побачиш людину, якій потрібна допомога. Для того, щоб допомогти людині, достатньо іноді просто набрати телефонний номер. І такий телефонний номер є і в управлінні Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Це 49-81-18. 49-81-18. Зараз на ваших екранах він буде. Також можна телефонувати, якщо поряд з вами, наголошую, є людина, яка потребує допомоги від міграційної служби. І якщо ви вважаєте, що вона потребує, чи вона вам про це сказала. Не будемо байдужими, тому що від нашого одного телефонного дзвінка, або ж просто там десь годину-дві години можна витратити на те, щоб супровід організувати такій людині, але все ж таки ми повернемо цю людину до нашого суспільства, і це буде, і збережемо її життя, її долю. Це буде прекрасно, на мій погляд, і на погляд наших гостей, я думаю, також. Залишається у нас небагато часу, але все ж таки будемо продовжувати, і у нас залишилось питання про проблемні питання, тому що от з березня місяця працює проєкт, і от до вас питання, Ігоре Дмитровичу, і до вас, Володимире Васильовичу, які проблеми ми виявили? Можливо, і Андрій Олексійович до нас приєднається, тому що також по вашому відомству ви теж побачили щось таке, що, можливо, не бачили до початку цього проєкту. Хто почне? Можна, якщо... Будь ласка. Ми на круглом столі, прес-конференції, яка проходила в клубі «Перехрестя», предложили такой вариант совместной деятельности, подписания меморандума о совместной деятельности между этими управлениями, пенсионной службой, миграционной службы и нашей организацией для того, чтобы помочь именно в экстренных случаях, как вот Владимир Васильевич говорил, помогать людям. А наши юристы, которые сейчас подключаются, и юристы, и они согласились разработать и пролоббировать поправки к законам, которые помогут выработать уже на законодательном уровне алгоритм решения таких вопросов. А сейчас подписание вот этого меморандума позволит именно, не создавая новый орган какой-либо при государственной власти и не неся никаких затрат, решать проблемы именно людей. И вот как был сюжет в начале нашей программы сегодня, вы видели представителей Громадской рады при управлении исполнения наказаний, которые активно участвуют в решении этих вопросов. Я хочу отметить вот работу Красильевича Валентина Ивановича и Клёва Нелли, которые помогли сделать и макеты пособия для освободившихся. Если бы при каждом управлении была такая громадская рада, как при управлении исполнения наказаний, когда конкретно решаются вопросы людей, и когда можно помочь в облегчении судьбы этих людей, которые нуждаются, это было бы очень здорово. Меморандум, да. Хорошо, потому что по минуте на каждого остается нашего гостя, если они захотят нам что-то сказать. Я хочу еще раз раздать. Ага. Так. Представителям управления, и чтобы они рассмотрели этот вопрос о подписании все-таки, и, как говорил Владимир Васильевич, именно выносить на заседание наблюдательной комиссии, которая у нас, к сожалению, проходит очень редко, и последний раз было, наверное, в начале года всего лишь, потому что я тоже участвую. А почему? Там есть какой-то график такой вот редкий? Как минимум раз в квартал должна проходить наблюдательная комиссия, но по разным причинам и по причинам, которые сейчас все, в стране происходят, оно и отлаживается, а эти вопросы, они необходимо решать. Везде все озвучивают, все телеканалы, все журналисты, и все делают ударение на то, что на Донбассе воюют в основном 90% больше уголовники, которые отбывали наказание. Людям
людям негде обратиться и негде, нету на здесьной системы. Это одна из причин, да, когда они идут вот в такой радикальный способ решения своей проблемы. Спасибо большое, одна минута, то есть по 30 секунд каждому, пожалуйста, что-то оптимистичное нам. Якщо ми говоримо про проблемні питання, то я вважаю, що взагалі потрібно сідати за круглий стіл і їх вирішувати. Завжди можна знайти шляхи, ну це по-перше. По-друге, повинно бути взаємне розуміння. Я не хочу казати про те, що ну, у нас, наприклад, це питання громадянства, воно пов'язане, там, можливо, десь з якимись зверненнями до консульських установ іноземних держав. Але також тут можна знаходити вихід з цього становища. Тому я не хочу прямо говорити про те, що таке це складне питання. Давайте сідати за круглий стіл і вирішувати. По кожному головне питання. Бажання і добра воля кожного так, з учасників. В переважній більшості ми вирішимо питання. Дякую, Андрій Олексійович. Ну, я сподіваюся, що за останні роки у нас покращилася взаємодія з громадським сектором, з громадськими благодійними організаціями, які розуміють проблеми наші і засуджених осіб, які звільняються, розробляють проекти, виграють гранди і допомагають особам, які звільняються, адаптуватися. І тому за допомогою цих організацій, так сказати, рівний рівному, будемо вирішувати внутрішні наші проблеми. Дякую, дякую, шановні гості, за те, що ви завітали до нашої студії. Приходьте до нас ще, будемо обговорювати дійсно такі болючі питання нашого суспільства. Дякую вам за те, що ви намагаєтесь їх вирішити і допомогти людям. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час. Нагадую, що можна допомогти тому, хто поруч. Дійсно, можна, це в наших силах. Тому ще раз нагадую телефони гарячих ліній. Проєкт «На волі я громадянин» 0800 307 308. Це один номер телефону проєкту «На волі я громадянин». Будь ласка, якщо поруч з вами є людина, якій потрібна така специфічна допомога, будь ласка, звертайтеся, не мовчіть. І звертайтеся для того, щоб їй допомогли. І гаряча лінія нашого управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області – це 49-81-18. Також можна звертатися. Не будьмо байдужими, а будемо дуже уважними один до одного і будемо допомагати один одного. І тоді все в нашому місті, в нашому суспільстві, в нашій Україні буде добре. Я ж прощаюся з вами. До наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».